Керівник Чернівецької обласної благодійної організації «Майбутнє України» Марта Левченко і гостей програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Марто, знаємо, що Буковинська мрія відбудеться вже 3 червня. Проте багато ще є невтілених дитячих мрій, ще й на додачу. Пам'ятаємо про нещодавній грабіж так, офісу «Майбутнє України». Як тільки завершується Буковинська мрія попередня, ми одразу розпочинаємо роботу над наступною Буковинською мрією. І те, що пограбували, над цим ми працювали цілий рік. І це ті подарунки, які були замовлені заздалегідь, і це були дуже особливі подарунки. Це були подарунки спеціально для дітей, для конкретних дітей, які важко знайти, наприклад, там кросівки фіолетові, ближче до малинового кольору з блискітками, тобто знайти саме такі кросівки, саме такого розміру, щоб дитина була щаслива. Можливо, вона десь колись такі бачила, і важливо саме їх було отримати. Зараз, ну, фактично просто нереально. Тому оцінити все, що у нас пограбували, важко, тому що посилки, вони закриті, якщо підписані для конкретної дитини, чи то для Сергійка, чи то для Вадима. Ми їх не відкриваємо, а так в закритому вигляді відвозимо дітям. Тому що там всередині, коли вони вже зараз порожні було, нам важко знати і розуміти. І найважливіше, що це неоціненна цінність, тому що людина, коли придбала той подарунок саме тій дитині, вона думала про цю дитину, вона знала для кого, хто носитиме те плаття. Якось, напевно, вона знайшла в своєму серці ото бажання допомогти ту частинку, і чи скерував Бог, чи небеса, чи її доброта зробити цей вчинок. А зараз ота річ до дитини, звичайно, не дійде. І ну, це дуже прикро і боляче це усвідомлювати, що от вже цього немає, це вже сталося. І, мабуть, швидше всього це вже не повернеш. Тому, можливо, нас зараз бачать, чують ті, хто, можливо, випадково зробив це, можливо, не усвідомлюють, чи в кого ці речі забирають. Якщо нас чують, бачать, я хочу, щоб ви зрозуміли, що ви вкрали не в мене, не в організації, не в фонду. Ви забрали ці речі в дітей, в яких дуже складна доля, яким, мабуть, набагато важче, ніж вам самим, які не мають змоги піти придбати собі те чи інше, ту чи іншу річ. Для них це мрія, і вони надзвичайно цього чекають. Тому ви ще можете повернути ці речі, підкиньте, принесіть, передайте, тому що вони навіть той червоний планшет, куди закачані спеціальні мультики, улюблені мультики сироти Вадима. Все це дуже важливо, і діти чекають на це. Ну, поки новин від правоохоронців ніяких немає. Так, ми співпрацюємо з правоохоронцями, тривають слідчі дії, але наразі жодних новин. І, як нам сказали, що швидше всього це нереально буде повернути. Але я сподіваюся на те, що небеса скерують тих людей, і вони одумаються, і, можливо, це буде якраз той вчинок та дія, що, мабуть, щось в їхній свідомості поміняється. Вони подумають, що є хтось, кому набагато важче. Якщо б ці люди до нас звернулися, їм дійсно потрібні ті дитячі речі, ми б допомогли і їхнім дітям, чи ті, кому потрібно. Я впевнена на 100%, ми ще нікому не відмовили. Якщо є діти, які потребують, ми, звісно, допоможемо. І я не тримаю ні злості на цих людей, просто це більше таке розчарування і дуже сумно за цих дітей, які чекають саме на ті речі. Скільки нині ще є нереалізованих мрій дітей? Більше 300 мрій нереалізованих. Дуже приємно, я вдячна людям, які прочитали мій допис у Фейсбуці, активізувалися і кожен день нам телефонують, обирають мрії, розбирають мрії, передають подарунки. Але все ж таки більше 300 мрій, а діти до нас вже приїжджають 28 травня. Вони всі з'їжджаються до нас на Буковину з усіх куточків України, з інтернатів. Будуть діти із Ніжинського інтернату. Вони вперше покинуть свій інтернат, вийдуть за межі інтернату. Вперше побачать Карпати. І вперше вони писали листи про свої мрії. І вперше вони комусь довірилися. Це діти з особливими потребами. Діти-колясочники, які на інвалідних візках. І ми дуже чекаємо на цих дітей. Для нас важливо їхній приїзд саме до нас, на Буковину. І там є їхні мрії. Вони мріють про вишиванки, про книги, навіть про шаровари. Тому для них це дуже важливо, аби ті мрії здійснилися. Тому заходьте на сайт мрія.cv.ua. Ви ще встигаєте втілити мрію і стати справжнім чарівником.
Як цьогоріч буде відбуватися «Буковинська мрія»? Цього року ми поставили дуже високу планку. Одна хороша людина сказала, як ми собі плануємо, те і збувається. І ми запланували зробити «Буковинську мрію» табором, аби дійсно на Буковині це дійсно був той край, де здійснюються мрії. Мрії дітей не тільки отримати подарунок, річ, але й отримати дещо набагато більше. Це відпочинок в дружному колі, це відпочинок, який їх буде розвивати. До нас приїдуть талановиті діти, які дуже гарно співають, будуть займатися по вокалу. Діти, які відвідуватимуть лекції успішних молодих людей, тих, які вже чогось досягли в своєму житті. Ми будемо, це така школа лідерів буде, аби ці діти, коли поїдуть з Буковини, вони знали, що все в їхніх руках, в їхніх головах, і вони можуть досягнути абсолютно всього, незважаючи на те, що в них немає батьків, чи вони навчаються в інтернаті, чи в них надзвичайно складні фінансові обставини. Але по суті своїй талановита, розумна людина, цілеспрямована, молода людина може абсолютно все досягти. І саме для того «Буковинська мрія» з 28 травня по 6 червня відбуватиметься в ГТК «Мигово», яке зараз готується до зустрічі дітей. Ми облаштовуємо пандуси, аби діти з особливими потребами могли безперешкодно пересуватися по території «Мигово». Ми дуже готуємося, ми запрошуємо класних, талановитих лекторів. У нас приїде і Аліна, яка виступала в Верховній Раді, якій аплодували стоячи наші народні депутати, також дівчина, яка виросла в інтернаті і має особливі потреби, також проблеми фізичні. Але вона досягла дуже багато, і вона буде також нашим тренером, нашим вожатим, працюватиме з дітьми. Це дуже особливий такий табір відпочинку, якщо можна його так назвати. Тому що він покликаний для того, аби розвивати дітей, дати їм надію, дати їм силу, позитив і дати їм правильну ціль. Я впевнена, що буквально через рік ми побачимо абсолютно інших цих дітей. Вони вже досягнуть багато всього. Ну і варто зараз поговорити про людей, завдяки яким вдається так гарно організовувати це свято щороку, за благодійники, так? Я впевнена, що ви десь можете і проаналізувати з часом, їх більше є чи ні, чи навпаки стає менше? Я не можу сказати, збільшується. Ті, хто були, ті завжди залишаються. Це добре. Так, це добре. Тому що вони бачать результат, вони бачать реально ефект від своєї допомоги, і вони бачать, що те, що вони роблять, воно є дуже потрібним. Вони бачать емоції дітей, наскільки це для них важливо, і вони ще залучають своїх друзів, знайомих, колективи, вони стають волонтерами. Навіть та біда, яка трапилась з нашим офісом, дуже активізувала тих, хто нам завжди допомагав. І вчора телефонувало багато людей, які готові допомогти, які готові відкупити те, що в нас, те, що ми втратили, які дуже переживають за цю ситуацію. І до нас доєднався Львів. Минулого року його не було з нами такого активного. Цього року це надзвичайно активний Львів. Там дійсно за «Буковинську мрію» щиро переживають, і нам пообіцяли закупити і продукти, і багато мрій, і допомогти також коштами, адже перебування однієї дитини тиждень з трьохразовим харчуванням нас виставили на рахунок 1435 гривень. Дітей надзвичайно багато, і сума дуже велика. Вже сьогодні ми маємо заплатити велику суму коштів, яку збираємо фактично по крупинках, по гривні, по 10 гривень, по 50, хто скільки може. Тому, якщо хтось може допомогти взяти на, чи організація, чи хто має можливість одну дитину під свою опіку і купити її, називаємо це так, путівку в цей табір, то ця 1435 гривень є надзвичайно важлива. Це без дороги, без... У нас буде п'ятиразове харчування, тому що діти, природа, вони будуть активно зайняті, хочеться, аби вони були ситі, аби був хороший раціон, щоб було ситно, і вони побачили іншу альтернативу життя, інтернатному життю, бо вони побачили, до чого потрібно йти, як ще можна жити, що ще буває, що, виявляється, ті діти
які виросли в інтернатах, які ніколи ніде не були ні в сім'ї, не бачили свою маму, не бачили нічого, окрім інтернатних великих палат, загальних іграшок, цих великих столов, аби вони побачили, що буває от така от індивідуальна любов, опіка, що можуть любити, можуть питати про проблеми, можуть опікуватися, можуть відкрити своє серце цій дитині індивідуально, не загальним, а індивідуальним. От саме така повинна бути буковинська мрія. І взагалі вважаю, що саме так повинні жити всі діти. Марто, що просять діти у своїх листах? Інтернатні діти, вони просять дуже часто особисті речі. Вони просять розчіски для волосся, яка буде належати тільки їм. Вони просять взуття, дуже багато взуття, спортивних костюмів. Дуже багато засобів гігієни, якщо дитина пише, що вона мріє про шампунь. Тобто те, що може бути в її тумбочці, належати тільки цій дитині. Діти, які мають проблеми з здоров'ям, просять допомогти в здоров'ї. От маємо лист від Сашеньки з Сторожинецького інтернату. Яка мріє бути такою, як всі, бо в неї одне око постійно закрите і над нею глузують інші діти. От її мрія просто бути такою, як всі. Ми вже цю дитину обстежували, виявляється, потрібно мінімум 3 операції, аби відкрити повіку, виправити косоокість і вже піднімати зір дитині. Через те, що око завжди закрите, вона сліпне. Тобто дитині 7 років, лист, там таке враження, що описала людина, от вже зріла, свідома людина, яка описала те, що їй на душі, те, від чого їй боляче. От часто діти, які мають проблеми з здоров'ям, вони мріють про здоров'я. Діти, які не мають батьків, вони мріють про сім'ю. Вони такі пишуть, нехай це будуть опікуни, нехай це буде притулок сімейного типу, але хай їх заберуть з цього інтернату, з цього такого загального великого дому. Вони хочуть сім'ю, вони хочуть когось, кого можна називати мамою, татом. Є такі випадки, що справді приходили батьки і забирали до себе дитину? Звичайно, є такі випадки, і не один такий випадок, коли ті чарівники, які втілювали мрії наших дітей, вони забирали цих дітей собі додому, ставали їхніми опікунами. Це верх, про що тільки можна мріяти, і ці діти вже живуть в сім'ях. Це найвища мета, і от це справжня мрія, тому що кожна дитина заслуговує на сім'ю. Зараз Микола Миколайович Кулеба, який є уповноважених у справах дітей від президента, він собі взяв за ціль позбутися цих інтернатів. Є така гарна система, як патронатна сім'я. Я дуже чекаю, коли вона вже, ця система буде працювати в Чернівецькій області. Коли діти, які перебувають тижнями в лікарнях, в яких покинули батьки на цих перетримки, це називаються, на карантинах. Я бачила, як ці діти самі живуть в цих лікарняних палатах, абсолютно одна дитина, як навіть у нас була Єва, їй всього 2 роки, як дитина двохрічна тихенько плаче в подушку. Не можуть діти тихенько плакати в подушку, це тільки ті діти, які самі. І чомусь наша влада, наша система допускається, щоб двохрітня дитина жила майже місяць сама в лікарняній палаті. Хоча ця патронатна система покликана, ці діти весь цей час могли перебувати в сім'ї, яка б доглядала, де є мама, де є тато, де цю дитину візьмуть на руки, де з нею поговорять, де оцей стрес, коли дитина відлучена від мами, вона не розуміє. Бувають різні ситуації, чому так сталося, чому дитина відлучена від батьків. Це страшний стрес і допомагають якось вийти з цього стресу дитині. А це один стрес – покинули батьки, другий стрес – немовлята лежать в ліжечках, над ними одна резинка, на резинці 2 іграшки висить. Отак немовля лежить цілими днями. Це жах. В інших країнах цивілізованих, навіть в Ізраїлі, лікарні співпрацюють з волонтерами, які мають доступ до таких дітей. Ці діти не самі, з ними можуть бути, працювати волонтери, бавити цих дітей, міняти памперси, слідкувати за харчуванням. Тобто вони не лежать, взяти на ручки. Це так важливо для дитини. Навіть дати палець, воно одразу хапає цей пальчик і не відпускає дитина.
Чомусь наші головні лікарі дитячих лікарень не зацікавлені співпраці з волонтерами, не допускають. Наш начальник служби у справах дітей, пані Никитенко міста, не зацікавлена в допусканні волонтерів до таких дітей. Просто йде повна ізоляція. Я не розумію, що вони говорять? Чим вони пояснюються? Коштів у держави на отримання таких дітей немає. Вони отримуються за рахунок самого медперсоналу, який купляє цим дітям булочки, памперси, необхідне харчування, тобто коштів на це немає. Коли я особисто була в кабінеті пані Никитенко, аби нас допустили, бо раніше нас допускали до таких дітей, от Флорінчик, якщо згадаєте. Uh-huh. Зараз ота няня, наш волонтер, яка була з Флоріном в лікарні, це ще до керування пані Никитенко, яка нянчила Флорінчика в лікарні, вона зараз його мама. Тобто він має сім'ю. Дитина сама не перебувала в палаті жодного дня. Його ідеально нянчили, йому робили масажики. Дитина була забезпечена всім. Ліками потрібними, харчуванням, памперсами, гігієною, одежею, випресаною, чистенькою, виглаженою. Кому від цього було гірше? Зараз дитина має сім'ю, вона живе. А після цього була Марічка, після цього була Слава маленька, до яких вже нас не допускали. Ці діти лежали самі, я заглянула просто в палаті, дивилася на цей шнурочок з двома іграшками. І отак от просто. Не може персонал, який, навіть це було в розпал грипу, коли перевантажене, просто перевантажене відділення педіатрії хворими дітьми, ходити і нянчити оцих покинутих дітей. Вони просто фізично не встигають цього зробити. Тому це є така проблема, яку можуть вирішити патронатні сім'ї, забрати з інтернату цих дітей, забрати з лікарні цих дітей. І цей час, поки дитині, вона там може перебувати до 3 місяців в такій сім'ї, шукають сім'ю на усиновлення, на опікунство. Ця дитина перебуває не в інтернаті, не в домах, дитбудинках, не в лікарні, а в сім'ї, де є мама і є тато. Де всю любов віддають цій дитині. І оцей стрес психологічний дитина може перебути в сім'ї. Тому сподіваюся, що мене почують сьогодні. Почують, наскільки це важливо, бодай зараз, поки запрацює ця система, допускати волонтерів. Дозволяти допомагати цим волонтерам. Скажіть, а ви особисто говорили з пані Нікітенко? Просто хочеться зрозуміти її. Говорили, так, говорили ми і особисто. І я дуже вдячна нашому меру, що був круглий стіл з участі мера, аби донести цю проблему, що якщо в нас є можливість, от майбутнє України готово і має можливість надавати памперси, мобілі, іграшки, які потрібні, одежа, повністю забезпечити дітей, щоб їм давали змогу це робити. У мене немає слів, чому. Тут йде особиста неприязнь, можливо, якесь суб'єктивне бачення пані. Можливо, майбутнє України настільки невигідне, розумієте? Тому що майбутнє України про все відкрито пише на своїй сторінці. Uh-huh. Те, що ми бачимо реально, ми приходимо, бачимо, діти живуть в підвалі. Чому діти живуть в підвалі? Ми допомагаємо максимально. І про це все ми висвітлюємо на своїй сторінці. Є проблема, проблема потрібно вирішити, ми відкрито виносимо це на осуд громадськості, про все, що ми робимо, бачить громадськість, про всі наші звіти, будь ласка, група «Звіти майбутньої України», куди, що, де потрібно. З таким розголосом і з такою громадською активністю не звикли працювати наші служби. Це тоді є дуже багато питань, а що ж тоді робите ви? Як ви допустили до того, що в центрі міста діти живуть в підвалі? Двоє маленьких дітей. І це перше ваше завдання? Це перше завдання. І ми не просимо в служби ні коштів, ні сприяння, абсолютно нічого. Просто не заважати. Да, роботи тут не почати край. Просто не почати край. Я сподіваюся, що ми сьогодні зачепили цю тему не просто так. Її самі, мабуть, небеса скерували цю тему. Я сподіваюся, що мене почують і зроблять так, щоб хоча б ці покинуті діти, які мають надзвичайну психологічну травму, а це маленькі діти, це можуть бути навіть до року діти, дворічні діти, малюки, не були самі в цих лікарняних палатах. Напередодні фестивалю, чи підходили ви до місцевої влади, чи, можливо, до обласної, і скільки там було позитивних відгуків? Так, я мала, мені надали слово на сесії обласної ради, я дуже вдячна нашому керівництву області, що дозволили звернутися до
власне, до депутатів обласної ради. Всім депутатам цього року ми не роздавали клопотань, звернень офіційних з печатками. Ми просто роздали оригінали дитячих листів мрій. Там було тільки те, що написала дитина своєю рукою, і це були оригінали. Чому я так зробила? Ми так зробили через те, що вважали, що депутати побачать, що це оригінал, і зрозуміють, наскільки це важливо, що іншого такого листа нема. І втративши цей лист, втратиться мрія. Звісно, ми записали всі листи, які ми передали. Наразі відгукнулося тільки 10 депутатів, 10 мрій. Я сподіваюся і хочу звернутися до депутатів обласної ради. Можливо, ви відклали на потім. Час дійсно ще є. До 3-го числа ми на вас їх чекаємо. Але зателефонуйте, скажіть, що ви дійсно берете цю мрію, що ця мрія втілена вами. Якщо не втілена, віддайте цього листа. Можливо, хтось інший візьме втілить цю мрію. Тому що дитина, яка залишиться на святі без подарунка, сказати, що це сльози, це нічого не сказати. Тому, можливо, не такий лист, можливо, телефонували депутати, може, не з того району, бо кожен депутат, який від того чи іншого району, хоче обрати свого мрійника з свого району. Будь ласка, ми поміняємо лист, можливо, беріть інший лист. Можливо, якщо ні, то віддайте, але, будь ласка, відреагуйте. Хоч якось, але відреагуйте. Що до місцевої влади маєте йти, так? Так, завтра сесія міської ради, і також вдячна владі, яка дає можливість мені і звернутися до депутатів міської ради. Звичайно, буду звертатися, принесу листи оригінали, також оригінали, і буду дуже сподіватися, що ви допоможете, що ви оберете того листа, так як ми обрали вас, депутати. Ось, що отой лист, який я вам принесу, ви його прочитаєте і зрозумієте, наскільки це важливо для дитини. А ми вас всіх будемо дуже-дуже чекати 3 червня в ГТК Мигово. Всі дітки, всі мрійники будуть там на концерті, і вони знають, що до них приїдуть найдобріші в світі люди. Марто, знаємо, що все-таки в світі є багато скептиків, багато людей, ну скажімо так, які не глибоко докопуються до істини, не так, можливо, розуміють ті чи інші проблеми. Я, зокрема, хочу підняти питання про національний канал, який, певне, не знаю, мета в нього була така спаплюжити організацію, чи просто вони гналися за сенсаціями, так? Як ви боретеся з такими випадками? Їх, напевне, є? Ну, якщо ми говоримо про телеканал «Україна», говорить Україна, цей телеканал, просто він, так що я вам покажу свій телефон, в мене написано слово «замучили». А це означає, так я собі їх записала. Вони мені телефонували дуже багато разів, але вочевидь не знали, кому телефонують, бо слідкують за нашою сторінкою на Фейсбуці, бачать багато історій дітей, і телефонували неодноразово і просили ту чи іншу історію їм підбирати історії, передавати, але обов'язково, щоб це були конфліктні історії, щоб їх цікаво було дивитися. Ось, і я вважаю, що робити шоу на біді дитини, шукати в тому конфлікти, то не є ні метою нашої організації, ні тим, чим ми займаємось. Тому жодного разу ми не давали позитивну відповідь. І вже коли знайшли нашу Вітусю і запрошували мене поїхати до Києва на ту передачу, звичайно, я відмовилася, і мови не могло бути про те, бо я брала участь саме у тому сценарії, адже він не був покликаний. Якщо ви бачите, там жодної мети, як допомогти дитині, пошуку проблеми, ну, що робити з дитиною. Там була дуже цікава, як відмовилися, якась інтрига, хтось про щось не знав, але реально, як допомогти дитині, цього не було. На той час, коли вийшла ця передача, ми дитину вже полікували. От так. Хоча про це жодного слова не було сказано. Не було сказано, яким чином допомогти. Сиділи лікарі, які, не бачачи дитини абсолютно вживу, робили медичні висновки. Дитину лікувати не потрібно. Це дуже класний медичний висновок. Але вони не бачили, як мучиться та дитина, як зубами роздирає собі рани, і що в неї робиться в памперсі. Там рани до крові, по яких постійно йшла, вибачте, сеча. Це лікарі, до яких ми їздили на Закарпаття на обстеження дитини, і до яких ми зверталися, лікарі, в них були сльози на очах, як сильно мучилась та дитина.
яка у дитини жахлива біль голови, йде кров носом, вона пищить, закриває вуха через те, що дуже великий тиск в голові. Ці постійні болі і сказати, що нічого не потрібно залишити вже так, як є, бо тіло адаптувалося, ну, у мене просто слів немає. Це просто шоу, а в шоу участі брати якось без нас. Марто, спасибі, що ви взяли участь у нашій програмі. Хочу нагадати, що керівник Чернівецької обласної благодійної організації «Майбутнє України» Марта Левченко була гостею програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.